Сьогодні ми хотіли поговорити з вами про таку цікаву сферу, про таку цікаву спеціальність і цікавих людей. Нещодавно, наприклад, в Україні відзначали День фармацевта. І ми маємо змогу сьогодні саме поговорити детальніше про цю професію і познайомитися саме з представником такої саме, я б сказала, навіть історичної професії. Тому що раніше були знахарі, цілителі, ми зверталися до якоїсь народної медицини, а в пошуках взагалі якоїсь вічної пігулки молодості, можливо, пігулки здоров'я. І от потім з часом вже з'явилися фармацевти, які саме створювали ліки і допомагали нам з вами підтримувати своє здоров'я. Так, друзі, я вам додам, що понад 350 тисяч фармацевтів працюють у нас в Україні, і ліки, які випускає Україна, експортуються на більш ніж 25 країн світу. Давайте представлю вам нашого ранкового гостя. Це Володимир Руденко. Доброго ранку. Доброго ранку. Директор Всеукраїнської громадської організації «Аптечна професійна асоціація України». Також ви доктор фармацевтичних наук, професор і заслужений працівник охорони здоров'я України. Так, це правильно. Ми зірвали джекпот. Сьогодні. Це точно. Така велика кількість регалій. І хочеться, ви знаєте, одразу запитати саме про професію от фармацевта. Як особисто з мого власного досвіду, я коли приходжу до аптеки, там запитую, а можна там що ще? А мені пропонують якийсь аналог, але там дешевший. Я такий думаю, боже, як же ж це ви запам'ятовуєте? Це ж... Ну, насправді, професія фармацевта дуже цікава, дуже багатогранна і надзвичайно корисна, і надзвичайно важлива для суспільства, для людей. І стати фармацевтом – це таки потрібно мати покликання, навіть якщо хтось туди потрапив випадково і залишився в цій професії, це говорить про те, що він має душевний поклик служити людям і допомагати їм у якихось скрутних ситуаціях. Тобто це потрібно ось любити саме цю справу, розбирати? В ліках. Це потрібно любити, це потрібно розуміти і потрібно дуже хотіти цим займатися. Тому що хто не хоче цим займатися, він, як правило, ні в одній професії не залишається надовго. Це так. А тут якраз це те, що потрібно тебе, як кажуть, от прив'язати, пришити до цієї професії. Людина не може... відноситися до іншої людини, якщо вона себе не любить. Якщо вона себе любить, вона буде свою любов передавати і іншим людям навколишнім. Так. І це дуже важливо, коли людина приходить, якась занедужала, людина, якась приходить з якимись проблемами здоров'я, бо навіть люди приходять з сімейними проблемами і кажуть, дай мені щось заспокійливого, або дай мені навпаки чимось підбадьоритись. І фармацевт, а сьогодні вже ми всі називаємося фармацевтами, тому що раніше в нас було розподіл був ще з Радянського Союзу, був провізор, це той, який мав університетську освіту, і той мав, який освіту коледжу, називаємо це так умовно, мав фах фармацевта. Зараз, ось перед якраз Днем фармацевта, Міністерство охорони здоров'я внесло історичну справедливість і своїм наказом внесло зміни до наказу, який змінює професії, коди, кваліфікації, і тепер всі фахівці, які працюють в аптеці, мають кваліфікацію фармацевт, так як це в усьому світі працює. Тому що коли ти приїжджаєш за кордон, я багато разів їздив як офіційно, неофіційно, кажуть, хто ти? Я кажу, я провізор. А хто це? Я починаю розказувати. Ага. Насправді, я себе завжди називав фармацевтом, і це дуже почесно, і це зрозуміло всім. Тому зараз ми, от з вересня місяця, всі, хто мають фармацевтичну освіту, всі фармацевти. А ось цей момент, саме фармацевт і провізор, залишилась ця посада провізор, можливо, чи воно якось... Тепер вона буде замінена, тепер вона буде просто, як кажуть, прості адміністративні маніпуляції, мають бути внесені зміни в записи трудові і так далі. І тепер людина, яка була провізором, вона прирівнюється до посади фармацевта. Той, хто був фармацевтом, буде тепер називатися асистент фармацевта. Так у всьому світі, так в багатьох країнах працює. І це дуже правильно. А ще такий цікавий момент, якщо ми вже заговорили, що ви маєте там десь зрозуміти людину, от є інформація, що фармацевти, вони і хіміки, і фармакологи, і ботаніки, і біологи, і фізики, і математики, і ще й психологи трохи. Чи можете ви чимось доповнити цей список, чи можливо щось відкинути?
Вони ботаніки в хорошому смислі цього слова. Mm-hmm. Да. І вони ще, крім того, і математики, і кібернетики, і психологи, і невропатологи, і всі разом. Тому що коли приходить пацієнт до аптеки, фармацевт повинен на зовнішній вигляд, з перших слів його спілкування, він повинен оцінити стан цієї людини. Mm-hmm. Чи вона прийшла стривожена, чи вона прийшла з якоюсь проблемою, чи вона прийшла збуджена, або навпаки, вона хоче якоїсь допомоги. І от в межах фармацевтичної опіки потрібно надати правильну фармацевтичну допомогу тій людині, яка звернулася. І якраз тут ми повинні опановувати всі ті фахи, які ви сказали. І бути математиком, щоб правильно прорахувати, і бути психологом, і бути ботаніком, щоб правильно призначити або порекомендувати якісь лікарські рослини для того, щоб людині покращити її стан, її здоров'я. І багато-багато чого іншого. Тому що, я ж сказав на початку, що професія фармацевта, вона надзвичайно багатогранна. Пане Володимире, а ось цей момент, коли фармацевт повністю знає весь асортимент, він вивчається на пам'ять, чи все ж таки є якісь допоміжні засоби? Ну, вивчити насправді сьогодні в Україні зареєстровано більше 13 тисяч найменувань лікарських засобів. І запам'ятати їх всі, ну, надзвичайно складно. Тому, зрозуміло, запам'ятовуються основні групи, діючі речовини, напрямки, хвороби, нозології і так далі, тому подібне. І зрозуміло, що є певні підказчики у кожного фармацевта під рукою, які допомагають йому більше зорієнтуватися. Тому що, наприклад, деякі найменування лікарських засобів виробляються різними виробниками, як нашими українськими, так і закордонними, наприклад, 100 найменувань одного діючої речовини, одної міжнародної непатентованої назви. І навіть запам'ятати їх всіх по торгових назвах надзвичайно складно. Тому зрозуміло, що вони багато знають, вони багато розуміють, вони багато вміють. Але як всім нам, нормальним людям, потрібні якісь підказчики, тому що в кожній аптеці є свої секрети, які допомагають фармацевту швидко зорієнтуватися, швидко допомогти, швидко знайти і підказати навіть і ту ціну, тому що сьогодні на один препарат може бути 2-3-4 ціни, в залежності від того, від країни походження, від постачальника. І навіть тут треба допомогти вам, як пацієнту чи комусь іншому, зорієнтуватися. Або ви хочете закордонний препарат, або ви хочете вітчизняний препарат, або ви хочете дешевший, або ви хочете дорожчий, або у вас якийсь пріоритет є, бо ви вже приймали щось. І тут повинно чітко розказати про переваги і про якісь, можливо, побічні дії, і якісь негаразди, які можуть бути з цим препаратом. А скажіть про цей момент, коли, наприклад, кажуть, що купувати ліки можна тільки за призначенням лікаря, так? І коли, наприклад, якась відбувається простуда, ми не завжди там йдемо до лікаря одразу, ми знаємо, що, якийсь той препарат допомагав, і той препарат допомагав. Чи взагалі це правильно, наприклад, якщо ми приходимо в аптеку, пояснюємо симптоми, да, що там, наприклад, закладеність носу, якась там відчуття грипу чи простуди, і фармацевт може порадити. Тобто, чи все ж таки потрібно краще звернутися одразу до лікаря і потім вже приходити до фармацевта? Ну, насправді, якщо є якісь серйозні розлади здоров'я, то по алгоритму лікування і по алгоритму дії треба звернутися до лікаря. Угу. Але фармацевт в межах своїх повноважень, в межах надання тих фармацевтичних послуг, які він сьогодні має право надавати згідно наданих йому прав чинним законодавством, він може порекомендувати деякі препарати, які призначаються як безрецептурні. Тому що в нас, якщо взяти загальну масу препаратів, я сказав, їх десь більше 13 тисяч, то 70% десь це препарати рецептурні, які обов'язково, на які потрібен рецепт. А 30% – це препарати, на які рецепт не потрібен. Тобто людина може прийти, навіть не нікого не питаючи, назвати певну торгову назву і купити препарат, якщо він є безрецептурний, і ніхто не має права йому відмовити. Або він може звернутися до фармацевта, порекомендувати, щоб той порекомендував йому, враховуючи його стан здоров'я, його якісь настрої і якісь його побажання. І тому фармацевт абсолютно правильно, законно може порекомендувати і надати той препарат, який необхіден даному пацієнту. Тобто фармацевт, він ще як лікар, якщо ти зможеш пояснити, він не лікар, коротко пояснити. Він фармацевт. Ага. Ну, якщо ти мені коротко поясниш свої симптоми, він може тобі допомогти. Так, обов'язково. Угу. Обов'язково, тому що для того, щоб стати фармацевтом, треба пройти велику школу навчання.
Це 5 років навчання в університеті, потім ще рік інтернатури, і потім тільки після цього фармацевт стає повноцінним фармацевтом, той в розумінні слова фармацевт. І він отримує всі відповідні дипломи, він отримує всі відповідні документи і має право займатися уже безпосередньо своєю професійною діяльністю. Тобто 6 років – це великий проміжок часу, коли опановується дуже багато дисциплін, дуже багато наук, дуже багато як хімічного напрямку. Це, наприклад, в свій час я вивчав, і зараз студенти вивчають 9 хімій. 9? 9 хімій. А чому так? Ого! Ну, так передбачає програма нашого фармацевтичного. Ось на школі хімія була одна, тут 9 хімій, що ну, це? Ну, бачите, 9 хімій, да. І це так є. Вони учать сьогодні і фармакологію, вони сьогодні учать і ботаніку, і фармакогнозію. Це і то наука про рослини. Вони сьогодні учать патфізіологію, вони сьогодні учать фізіологію, вони учать багато-багато мікробіологію і багато-багато дисциплін, які абсолютно ідентичні до тим, які учать лікарі. Але диплом ми отримуємо фармацевта, а лікар отримує диплом лікаря, тому що далі нас йде, от лікарі не учать 9 хімій, лікарі не учать фармацевтичної хімії, лікарі не учать ботаніки, лікарі не учать фармакогнозії і багато інших дисциплін. Але є багато дисциплін, які ми на одних і тих самих кафедрах вивчаємо разом з нашими колегами, які будуть мати фах лікаря, а хтось буде мати фах фармацевта. І це абсолютно пограничні спеціальності. І аптека – це заклад охорони здоров'я. Якщо хтось рахує, що аптека – це якийсь магазин аптечними якимись товарами, то згідно чинного законодавства, згідно закону України про лікарські засоби, згідно постанови Кабінету міністрів, чітко визначено – аптека, заклад охорони здоров'я. Пане Володимир, хочеться уточнити такі два моменти. Перший, от на вашу експертну думку, як саме розпізнати кваліфікованого фармацевта? Для того, щоб розпізнати кваліфікованого фармацевта, ну, мабуть, спочатку треба зайти подивитися, що це за аптека. Так. Подивитися, чи є там куточок споживача, на якому обов'язково це, згідно, знову ж, вимог чинного законодавства, має бути розміщена ліцензія. Так. Має бути розміщена вся інформація про цей аптечний заклад, куди ви зайшли. І якщо ця інформація наявна, то це перший признак тому, що там буде працювати кваліфікований фармацевт. Кваліфікація фармацевта не обов'язково залежить від його віку, а залежить від його вміння навчатися, вміння освоювати нові якісь науки, препарати і вміти комунікувати з людьми, вміти правильно оцінити стан здоров'я пацієнта, вміти йому допомогти. І в той же час залишитися тим спеціалістом, який сьогодні визиває повагу у тих людей, які до нього звертаються. Так, ну другий такий момент. Дуже цікаво, іноді буває, коли ти приходиш до аптеки, так, і начебто враження складається перше чудове, тобі лікар виписав там якісь закордонні препарати. Так. А тобі фармацевт каже, слухайте, на що вам переплачувати, візьміть ось це українське, точнісінько таке, але дешевше. Іноді буває просто таке певна недовіра. От українські ліки, вони як зараз? На нормальному рівні? Чи все ж таки краще, от як лікар прописав, так і бути? Насправді, я хочу завірити всіх громадян України, наших сьогодні глядачів, слухачів, про те, що наша вітчизняна фармацевтична галузь, вона надзвичайно сучасна, вона надзвичайно конкурентно спроможна і робить величезну кількість лікарських засобів світового рівня. Ви самі на початку сказали, що понад 30 країн сьогодні отримують світових, отримують наші лікарські препарати. І це не із-за того, що тільки 30, із-за того, що сьогодні в кожній країні є процедура реєстрації, потрапляння, тобто шляху потрапляння лікарських засобів на її ринок. В тому числі такі ж правила є і в Україні, для того, щоб сюди потрапили якісь закордонні препарати і вийшли навіть наші вітчизняні, треба пройти певні процедури, щоб цей препарат отримав свідоцтво на реєстрацію і мав право бути реалізовуватися як саме лікарський засіб. Також точно і наші виробники, які роблять надзвичайно сучасні препарати, які роблять сьогодні, вони всі мають сертифікати GMP, вони сьогодні працюють в належних умовах і вони сьогодні визнані в багатьох країнах світу. А сама система потрапляння на ринки інших країн, вона надзвичайно непроста. І виробники наші
цьому напрямку прикладати багато зусиль. Я думаю, що це краще запитати про цю специфіку у них, але я можу точно сказати, якщо фармацевт в аптеці пропонує вам чи комусь іншому препарат вітчизняного виробництва, це не із-за того, що він поганий або дешевий. Просто ринок робочої сили, ринок якихось інших обставин у нашій країні має свою специфіку. У нас навіть, от сьогодні я до вас їхав на передачу, розказую, що у світі газ стоїть там таку-то суму, а в нас він стоїть зовсім іншу так, суму. Так. Тобто специфіка економіки, ціноутворення в багатьох країнах, вона має свої особливості. Так же точно і препарати. Да, дійсно, багато препаратів суттєво дешевші нашого вітчизняного виробника, але це не значить, що вони гірші. О, вони всі сучасні, вони всі дуже надзвичайно ефективні, і їх потрібно приймати, якщо призначає лікар. Ось це важливий момент. От мені було досить важливо це почути, що все ж таки вони також ефективні. І от на вашу думку, а чому у нашому суспільстві, от у покупців, у тих людей, які хворіють, склалося таке враження, що от вони, якщо дешевші, то вони неякісні? Ну, це, мабуть, якесь хибне таке враження, і воно не відповідає дійсності. Тому що, чому, я вже пояснив. Так. Один виробник закладає одні якісь економічні показники, тому що ціноутворення, воно в кожного виробника, воно власне, своє, так. Своє, да. І один закладає інші показники там на... Хтось тратить більше на розвиток, хтось тратить більше на модернізацію, можливо, хтось платить більшу зарплату, можливо, хтось якісь ще витрати має. Тому формується ціна у кожного по-різному. Але ціна препарату, якщо це головне, щоб препарат був зроблений в належних умовах. Тобто міжнародна сертифікація виробництва, а ще як по міжнародна абревіатура GMP, вона сьогодні говорить про те, що цей препарат зроблений в одних умовах, що на території Європи, що на території України, що на території якихось інших країн. Тобто, якщо є такий сертифікат і в таких умовах зроблений препарат, його сміливо можна брати, значить там є і доказова база, і клініка, і доклініка, і все інше. І там обов'язковий фармаконадзор, який сьогодні, фармаконагляд, який сьогодні забезпечує от, рух препарата від виробника до кінцевого споживача. Тобто відслідковує всі ланки. Просто цікаво зрозуміти, з чим пов'язано ось та саме різниця ступеня довіри. Тобто, якщо, наприклад, препарат зроблений в Франції, ми довіряємо норм. А якщо іноді чуємо, що в Україні, ну вже є певні сумніви. Ну я не чув такого, щоб хтось сказав, що от якщо це в Франції, то це тільки супер. А якщо це в Україні, то це не зовсім супер. Я точно можу завірити, що супер і там, і там. Але все-таки український виробник це більш генеричний виробник. Той виробник, який виробляє генерики, препарати, які вже відтворені, на які вже зняти патентний захист. А якщо взяти там, ну скажімо так, Францію, деякі виробники, так, то в них робляться інноваційні, новітні лікарські засоби, ті, які ще під патентом. Але це трошки різні речі. Якщо ми говоримо про якусь молекулу, яка робиться вже, вона і генерик у Франції, і генерик в Україні, то вони абсолютно однакові по своїй дії. Тобто абсолютно не потрібно боятися. Я не можу сказати, що беріть тільки українське, бо беріть тільки французьке, якщо ми вже говоримо про такий приклад. Але кожен пацієнт повинен, по-перше, розуміти свій стан здоров'я. Друге, він повинен порадитися обов'язково з лікарем. І третє, він повинен порадитися з фармацевтом. І знайти для себе золоту середину, що йому потрібно. Чи препарат український, чи препарат французький. Все, от тепер відповіли, дякую. Тепер розібралися. Але знаєте, що цікавий такий момент, якщо нас зараз дивляться, наприклад, юні глядачі, так, які там намагаються зв'язати свою сферу діяльності з медициною, і знаєте, зараз популярно що? Йдуть на стоматологів, на хірургію, тому що це високооплачувана робота. А яка зараз ситуація саме з фармацевтичним напрямом? Все ж таки, чи йде молодь і чи гідно вона оплачується? Наприклад, за вашими спостереженнями, можливо, ви бачили в оточенні своєму? Ну, насправді, я ще й займаюся викладацькою діяльністю. Я працюю в медичному університеті, я викладаю фармацевтичні дисципліни. І хочу вам сказати, що мені приємно працювати з сьогоднішньою молоддю. Молодь іде вчитися на фармацевтичну спеціальність. Вони хочуть бути фармацевтами. По-перше, це престижна спеціальність у всьому світі. По-друге, навіть якщо хтось не хоче працювати в Україні з якихось причин, любих причин, ми не будемо сьогодні вдаватися в якісь подробиці, але хоче поїхати за кордон, він завжди з фахом
фармацевта, з дипломом фармацевта, він собі завжди знайде роботу. Тобто він не буде сьогодні себе відчувати непотрібним суспільству. Робота надзвичайно корисна, поважна, і робота, яка сьогодні оплачується. Да, можливо, як кажуть, немає по-російськи пределу совершенства, да, але, мабуть, все-таки хотілося б, щоб зарплата фармацевтів стала ще більшою. Я думаю, що економічний розвиток нашої держави, він буде спонукати тому, що зарплати такі будуть збільшуватися, і труд цей буде ставати більш цінним. Але молоді де вчитися? Сьогодні дуже багато вузів в Україні. Якщо раніше колись я ще вчився, то було 3 тільки вузи в Україні, то сьогодні таких вузів більше 30 різного напрямку. Це і першого, другого рівня акредитації, і третього, четвертого рівня акредитації. Тобто ті, які дають фах фармацевта і вже тепер асистента фармацевта. І молоді сьогодні є де навчатися. Клас. Ну, а, наприклад, якщо порівнювати з минулим роком, то зараз приріст студентів більший? Приріст студентів є. Є. Mm-hmm. Не можна сказати, що якщо в прошлому році, наприклад, було там 100, зараз стало 200, але однозначно ріст є. І багато сьогодні студентів стати фармацевтом не просто так. Чому? Зараз вам поясню. Для того, що є певний бар'єр для того, щоб вступити до вузу. Який бар'єр? Бар'єр визначає рівень базових знань після школи. Якщо по ЗНО в людини менше 130 балів, вона не може поступити вчитися на фармацевтичну спеціальність. Якщо менше 150 балів, вона не може поступити вчитися на лікувальну спеціальність. Тому на всі інші спеціальності там нема такого обмеження. Якщо в людини там 100 балів чи 90 балів, вона може поступити. Я не хочу ніяких спеціальностей ображати, але на будь-яку спеціальність. А от щодо фармацевтичної, лікувальної справи, там є певний ценз обмеження. І якщо в людини менше балів, вона не може. Тобто це спонукає до того, що, по-перше, люди повинні йти освічені з базовою освітою, вони повинні розумітися, куди вони йдуть, і вони повинні мати вже наскільки серйозний базис у тих початкових знань своїх, щоб вони могли безпроблемно навчатися, адже в нас навчатися непросто. Дуже багато дисциплін, багато навіть тих же хімій, про яких я вам сказав, 9 треба вивчити. Тобто це складно. Це складно, і не кожна людина може це опанувати. Тому от такий ценз є, і люди йдуть вчитися. Пане Володимире, а от розкажіть наостанок, на завершення, як фармацевти святкують День фармацевта? Ну, насправді весело. Так, от я очікував на це. Насправді весело. Дуже добре, що держава цінить нашу спеціальність фармацевтичну. Дуже добре, що десь майже 20 років тому назад указом президента України була заснована наше професійне свято, День фармацевтичного працівника. І в кожному регіоні, в кожному містечку, в кожній аптеці, в кожному фармацевтичному підприємстві, в кожному навчальному закладі з фармацевтичного профілю це свято є святом професіоналів. Це свято є професійним святом, де долучаються всі, незалежно від того, хто працює мало, хто ще молодий, як кажуть спеціаліст, чи хто вже попрацював все своє життя. Люди обмінюються досвідом, люди святкують, люди отримують нагороди, люди отримують визнання. І піднімають по келиху шампанського. І це нормально, тому що кожен фах святкує своє професійне свято. І таке ж точно свято дуже добре, що є і в Україні у наших українських фармацевтів. Клас. Це прекрасно. Ми дякуємо, що ви розпочали ранок у нашій компанії. Дякуємо. І більше дізналися про спеціальність. Ну, я дуже радий буду, якщо молоді люди і ті, хто почули, зрозуміють, яка відповідальна сьогодні спеціальність, і прийдуть навчатися на фармацевтів. Дякуємо всім за перегляд цього відео і нагадуємо вам, що телеканал «Правда тут» чекає вас у нашому прямому ефірі. Ну, будьте завжди разом з нами. От і молодці, що подивилися. Тепер залишаємо лайки, пишемо приємні коментарі і не забуваємо заходити якомога частіше, щоб подивитися, що вийшло новенького.